друзі, хтось з відпочинку везе магніти, а дехто – цеглини. Унікальне захоплення є у жителя міста Копичанці, саме колекціонування цеглин. Пан Роман Василик вже завітав у студію «Файного ранку». Доброго ранку, Романе. Доброго ранку. Доброго ранку. Доволі таки цікаве, направду, дуже цікаве колекціонування. І нетипове. Перш за все, хотілося б дізнатися, коли вже у вас почалася оця любов до колекціонування цеглин? Скільки часу ви вже цим займаєтесь? Ну, взагалі, любов до колекціонування – це така давня штука в моєму житті. Насправді, я в світі антикваріату перебуваю давно. Ага. І, ну, завжди хотілося щось для себе колекціонувати, таке, щоб залишилося, можливо, для майбутніх поколінь. Угу. Але чогось цікавого я для себе не міг знайти. Копійки, воно якось так дуже було цікаво, але ненадовго там мене вистачало. Були такі захоплення, які мені подобались, але я кажу, це такі були короткометражні захоплення. А одного разу я поїхав до свого товариша, і в нього є така облаштована кімната, де цегла вже відмита, стоїть на полках, як виставкові екземпляри. Мені це справді сподобалося. І я його запитав, скільки в тебе цегли на полках? Він каже, 1500. Я кажу, ну, добре, я назбираю 2. І я собі таку поставив мету, я бував в багатьох колекціонерів, бачив в того різні цегли. Я знав, що ці люди цегол не збирають, я потім так точечно поїхав, по кожному з тим обмінявся, в того викупив, там, дехто за дурну давав. Це... І скільки на даний момент? Так, скільки вже? Яка кількість? Зараз на даний момент є більше 250 цегол. Ну, і протягом якого періоду ви? Три місяці. Три місяці. Три місяці 250 цегол. Звідки? Так. Звідки ви їх везете? От моя колега говорила, що хтось із відпочинку везе магнітики. З якого відпочинку, з якої країни ви привезли якусь унікальну цеглину? Ну, буквально тиждень тому ми повернулися з відпочинку, з Єгипту з сім'єю, і звідти я собі привіз цеглу їхню, з клеймом їхнього майстра. Ну, ця цегла насправді для мене дорога, тому що я переживав за те, чи її пропустить границя, але, слава Богу, все сталося на мою сторону, і цегла зараз є в мене в колекції. А як саме ви обираєте цеглини? Ви орієнтуєтеся на вік, наприклад, тої чи іншої цеглини? Ви хочете якомога давнішу, чи вас дизайн приваблює? Які критерії відбору? Ну, я собі за мету поставив якісну кількість. Угу. Тобто я не хочу збирати там якісь що-небудь. Мені потрібно, щоб клеймо було якісне. Якщо дійсно воно рідкісне і цегла буває з часом надбитий кут, все рівно вона є дорогою. Але якщо вона розбита надвоє і склеюванню не підлягає, я собі такої цегли не забираю. Угу. Тому що вона... Ну, вона не несе ніякої цінності, як експонат. Не несе. У мене є одна єдина цегла, яка розбита надвоє. Власне, з неї це все починалося. Цегла з гербом нашої держави. Я її, ну, досить сильно люблю, тому що я поважаю цей знак, це герб нашої держави. І... Ну, і вона перша, так? Вона перша, так. Це, власне, з моєї вулиці, з мого міста. Сусід мені подарив. Вона була з двох частин, але я її склеїв, реставрував, і зараз вона перебуває. Вік цеглин. Чи є у вас експонати найстарші і наймолодші? Які? Є експонати найстарші і наймолодші. Ну, я не можу сказати, скільки точно років, але приблизно з 800-х років цегла точно є. Тому що між колекціонерами, з якими я спілкуюся, є такі дані, що тепер клейма внутрішні. Це вже... От, втиснені. Так. А колись клейма були випуклі. Власне, у 800-х роках вони були випуклі. Оці букви були доверху. От це цегла міста Тернополя. Це вважається між колекціонерами також досить рідкісною цеглою. Взагалі, цегли Тернопіль в нашому регіоні є багато різної, але, ну, от така великими буквами, щоб було написано,
Користується попитом. Дивіться, знаходимо інформацію про те, що історія заснування чи історія взагалі виникнення цегли пов'язується ще із біблійними притчами, ще із будівництва Вавилонської вежі. Навіть із цитати Святого Письма говорить про те, що сказали вони один одному: наробімо цегли і добре її випалімо. Тобто це ще 2000 років до Різдва Христового, та, до народження. Історія цегли доволі таки це. Якби говорити, наприклад, про країну чи про виникнення, чи ви знаєте якийсь експонат, який би вам хотілося б дістати за будь-які гроші, і чи є якийсь аукціон цегол, де от, направду, там експонати можуть сягати шалених кількостей грошей? Є аукціони цегол, я їх відслідковую. Ну, шаленої кількості грошей нема, але коли дійсно в тебе нема такого екземпляру, а він продається, і ти бачиш, що там навіть чуть-чуть завищена ціна, все одно, ну, ти хочеш його скільки мати. Скільки може коштувати така цегла? Ну, різні ціни є. Це може бути декілька тисяч доларів? Ні. Я не зустрічав такого, щоб це було декілька тисяч доларів. Ну, 1000 гривень, 50 доларів. Такі для ціни. Однієї цеглини це теж немало. Такі так. Ціни існують, справді, так. Як ваші родичі, друзі, знайомі віднеслися до такого вашого захоплення? Що говорили? Для чого це родичі, тобі? Родичі віднеслися досить нормально, тому що це таке, я би сказав, своєрідне захоплення, і воно приносить справді задоволення. Коли ти знаходиш цеглу, вона була в кладці, вона, скажімо, не є чистою від вапна, від всіляких розчинів будівництва, але коли ти приводиш її, відмиваєш, і це на неї справді приємно і цікаво глянути. Тому що я для себе виробив таку тезу, що цегла – це є німим носієм історії. Вона бачила то, що ми не побачимо ніколи. Так. Просто вона не може нам цього передати. Але насправді кожен екземпляр є унікальний, тому що цегли можна збирати по різних напрямках. Можна збирати по країнах, по містах, по клейму виробника, по номерах зміни і так далі. Тобто це таке русло досить широкого формату. І мені це стало цікаво, і воно приносить мені задоволення. І як вони у вас вдома? Це спеціальні стелажі пороблені, це окрема кімната виділена для цеглин, так? Насправді це виділена справді окрема кімната, стелажі ще не пороблені, це в майбутньому, але дуже багато моїх друзів і знайомих підбивають мене на таку тему, щоб в місті з'явився музей цегли. Це може бути в поєднанні з якоюсь кав'ярнею чи чимось таким. Це було б дуже атмосферно, так, і оригінально. Так, просто зараз це потребує приміщення і часу. Мене ще цікавий такий момент, чи знаєте ви, скільки ще таких колекціонерів, як ви, є, принаймні, в Тернопільській області? В Тернопільській області я знаю двох таких людей, які чітко цим займаються досить так достойно. Ваш друг, в якого колекція налічує більше, аніж 1500, якщо не помиляюся, так? Він також на Тернопільщині, чи це звідки колега? На Франківщині. Це Франківщина, так? Зовсім поряд. Так, скільки часу він вже колекціонує? Більше року. Ага, тобто йому більше року, але вдалося назбирати 1500. Так. Є така традиція перед тим, як щось дарувати на день народження, там колезі чи другові, запитують в основному, так, що тобі подарувати? Коли вас питають про якесь свято і, можливо, запитують, що подарувати, ви завжди відповідаєте, що, можливо, новий колекційний експонат чи не завжди? Чи це так другорядно? Захоплення захопленням, а день народження – день народження? День народження – день народження, тому що можна сказати, що в мене день народження, знайди мені цеглу, і це буде твій друг, і він справді схоче зробити тобі такий подарок і не знайде цегли. Ну як йому вийти з цього положення? Знайти цеглу – це ж не просто. А знайти таку, якої не мав в мене, також не просто. Тобто, навантажувати людей я не цікавить інформація також колористики, власне, самої цегли. Вона зазвичай помаранчевого кольору, чи трапляються різні кольори? Білі, там, можливо, бежі? Трапляються різні кольори. Я, по-моєму, подавав фото. Є от цегла з Києва.
Угу. Вона з білої глини, тому що ну, заклад глини в Києві такий, що вона виходить такого жовтувато-білого кольору. Угу. А цей експонат, тут бачимо релігійну символіку? Чи це не релігійна символіка, це символіка Яна Потоцького, це його завод, це його цегельня, це от зараз на цеглі зображено клеймо Романа Потоцького. Угу. А цей хрест, який ви кажете, що це релігійна символіка, це знак Пиляви, це пилявський знак, це герб Потоцьких. Пане Романе, я, направду, ніколи не могла подумати, що слухати про цеглини настільки цікаво. І ми хочемо вам подякувати, що ви сьогодні до нас завітали і розказали про своє захоплення. Бажаємо вам тільки знаходити ті експонати, які займуть почесне місце у вашій колекції. І так, нехай колекція розширюється. Ну і, звичайно, ідея з закладом в поєднанні з виставкою цеглин – це, як на мене, чудово. І я ще буду практичним через рік. Чекаємо вас з інформацією про 2500 цеглин у своєму доробку, а ми, в свою чергу, будемо знати, що якщо ми будемо мандрувати якимись цікавими місцинами або відпочивати на місцях, у місцях, де є цегла, якої у вас ще немає, то матимемо собі на меті чи придбати, чи подарувати, чи сповістити вам про те, що є цегла. Дякуємо. Спасибі. Дякуємо. Нагадуємо нашим телеглядачам, що у студії з нами був Роман Василик, колекціонер із міста Копичинці. Колекціонує він цеглу. І це доволі цікавий вид колекціонування.